Зізнайтеся, кожен з нас, коли заходить в літак, трохи нервується. Це ж правда? Всі ці інструктажі з ременем безпеки, кисневою маскою, жилетом ми уважно слухаємо, але все ж таки сподіваємося, що нам усе це приладдя не знадобиться. А особливий жах викликають повідомлення, як, наприклад, про літак, що загорівся в Пекіні під час злету з пасажирами на борту. Або ж світлини самих пасажирів, на яких працівники аеропорту спокійно сплять собі в двигуні. А якщо згадати про птахів, що можуть туди залетіти. Не будемо вас більше лякати. Михайло Колесніков дізнався, від чого залежить наша з вами безпека на борту і якими захисними системами оснащені сучасні літаки. Пасажирський рейс уральських авіаліній у підмосковному Жуковському. Ще на злітній смузі щось пішло не так. Політ тривав хвилину і 20 секунд, аж доки командир не посадив борт посеред кукурудзяного поля. Усі 224 пасажири та екіпаж живі, зо два десятка отримали легкі травми. Диво, адже літак був щойно заправлений, а отже міг легко спалахнути. Як правило, топливо на сучасних самолітах і тут, але, як правило, топливо в центроплані знаходиться. От в цій частині крила знаходиться основне топливо. Владислав Петренко, окрім пілотування, розслідує авіакатастрофи. Каже, під Москвою екіпаж спрацював професійно, а навіть фактична помилка, те, що не випустили шасі, насправді врятувала від імовірної пожежі. Незвісно, як би самоліт повів себе з криво вспаханою полосою, і де-то, якщо б шасі вийшли, то вони б могли зацепити одним колесом, скажем, на скорості там 180 км в час, условно, какой-нибудь горбик, їх би розвернуло, почало вертіти, самоліт би повністю взорвався би і збив. Розслідувачі одразу оголосили версію, у двигуни потрапили птахи. Однак є кілька нестиковок. Російський дослідник Юрій Антіпов розкритикував офіційну версію. Мовляв, і слідів птахів на борту не було. Ані крові, ані пір'я. Якоби стає чайок. Причому настільки масирована стає, що вона протягнулася від лівого двигателя самоліта аж до правого. Дійсно, ураження птахами одразу двох двигунів – вкрай рідкісний випадок, погоджуються пілоти. Це дуже рідко. А говоря вже о двох двигателях одновременно, це страшно рідко. Такої в авіації може бути там раз в 10 лет, раз в 20 лет происходит. Найвідоміший випадок був 10 років тому. 2009-й. Річка Гудзон у Нью-Йорку. Airbus A320 потрапив у зграю птахів і приземлився на річку. Усі 155 пасажирів і членів екіпажу вижили. А це відео зняв один з пасажирів літака у Жуковському. Знімав через ілюмінатор, і він дуже добре зафіксував, як із двигателя йдуть хлопки пламені. Но самое интересное другое, то что звук от работающего двигателя плавающий. На думку Антіпова, потрапляння птаха у сопло двигуна не може викликати кілька спалахів. Двигатель не може за попадання птиці работать в качающемся режимі. Тобто двигатель то увеличивал оборот, то уменьшав. В збої правого двигателя виновата його топлівна система. Мовляв, це підтікання палива через несправність системи. Однак на практиці, каже Петренко, ціле крило літака не може видавати іскри або спалахи. Я думаю, що вряд ли. Ну, коли конструкція цілісна, то дуже маловероятно, щоб щось где-то іскрило. Імовірно, у двигуни уральського Airbus'а таки щось потрапило. Ось на іншому відео зафіксували птаха. Зараз чайки живуть везде. У нас теж є чайки. Тобто, якщо где-то є свалка, особливо неорганізована. За однією із версій, поблизу Жуковського було старе сміттєзвалище. Подібне є і в Україні, поблизу Борисполя. У аеропорті вже не знають, як воювати із несанкціонованим сміттям. Катастрофічна ситуація, зв'язана з свалкою, яка которая находится вообще в 2 километрах от нашего периметра. И она по нормам и требованиям международным авиаційним не може бути ближче, ніж 15-кілометровій зоні. Але до самого аеропорту, на щастя, зграї не літали. В цьому році у нас було 3 случаї попадання птиці. Тобто це або десь в фюзеляж, або по касательне крило. Тобто насправді найбільш зона, звісно, це лопасті двигателя. До того ж, слід боятися насамперед великих хижих птахів. Вони можуть пробити зовнішній контур турбіни.
турбины. Страшно, когда птица попадает во внутренний контур. Внутренний контур заканчивается камерой сгорания и турбиной. И вот получается, из-за того, что воздуха мало, керосина много, двигателю тяжело вращаться, обогащенная смесь. Вот, эта обогащенная смесь вызывает рост температуры. Рост температуры, двигатель может і загореться. Протиповітряною обороною, тобто захистом від птахів, опікується ціла орнітологічна служба литовища. Це режимна територія. Саме там, де сідають та злітають борти, встановлюють прилади для боротьби із пернатими. Це газовий відлякувач птахів, або, як кажуть авіатори, гром-пушка. Їх встановлюють на місцях, де найімовірніше можуть з'являтися птахи. З періодичністю від 5 хвилин до півгодини лунає пневматичний хлопок за гучністю, як постріл з мисливської рушниці. Але для більшого ефекту орнітологи дослідили, чого ще бояться птахи, і винайшли майже психологічну зброю. Не знаю, по якому принципу, але це научний факт. Птиць відпугує крики чаек. Ці крики у нас по периметру спеціальними приборами імітуються. Виглядає така зброя дуже просто. А це біоакустична система відлякування птахів. Тут почергово лунають 8 записів – крики хижаків, чайок, шпаків, канюк, кожен з яких сигналізує про небезпеку. Значно простіше захищатись від пернатих легкомоторним літакам. Пілот Олександр Дмитрієв каже, неодноразово зустрічав їх у небі. Вблизі відділ уходити не приходилось. А елемент посадки, як то на кукурудзяне поле, є одним з обов'язкових вмінь пілота. Пільот на холостих оборотах двигателя – це обов'язковий елемент підготовки пілота, без якого пілот не отримає ні при яких умовах пілотське. Удостоверення. Саме з таких літаків починають шлях у небо майбутні аси. Я вирішив спробувати, як це сідати із вимкнутим двигуном. Що, поїхали? Короткий розбіг, зліт, набираємо висоту, робимо коло і раптом... Перевели двигатель в холості обороти, вирівнялись над полосою. В нужном месте, с нужной скоростью. После этого добавили газ и ушли еще на один круг. Політ без двигуна, як на дельтаплані. Ми зайшли над смугою і знову заревів мотор. Набір висоти, ще одне коло. Так льотчиків тренують до автоматизму. Адже головне навіть не знання, які теж потрібні, а реакція. В випадку відказу двигателя, да, пілот натренірований, у нього є всі рефлекси. У него есть все умения для того, чтобы определить, куда ему садиться, как ему садиться, как подходить. Через півгодини польоту я спробував керувати сам. Набір висоти, спуск, крен праворуч та ліворуч. Це, звісно, не керувати великим пасажирським літаком, але суть така ж. Окрім реакції, важливо, каже Петренко, аби була достатня висота. Коли є запас по висоті, є запас по часу. Самоліт планує. И хорошо планирует. Тут средняя там скорость планировки, скажем, там 800 футов в минуту. То есть, если он с 10 тысяч футов будет планировать, у пілота будет 12 минут. Это очень много по времени. У пілотів літака, що сів на кукурудзяне поле, було всього лише кількасот метрів та менше, аніж півтори хвилини. Професійна майстерність плюс техніка, що не підвела. Інший випадок, трагічний, стався у травні у московському Шереметьєвому. Суперджет 100 на посадці раптом загорівся. На думку Петренка, недопрацьована модель літака, паливна система, до якої кріпиться шасі, а також помилка екіпажа, не надто м'яка посадка. Ошибка пілота в тому, що при второму відділенні від землі вони не ушли на другий круг. Питали сісти і третій раз коснулись так, що все поламало. Шасі ушли в крилі. Міждержавний авіаційний комітет у попередньому звіті заявив, що на фюзеляжі знайшли сліди від блискавки. Але такі літаки оснащені спеціальними пристроями проти грозових фронтів. Чому вони не спрацювали? За 9 років до цього в колумбійському аеропорту удар блискавки вирубив частину бортових систем Боїнгу 737. Під час аварійної посадки літак зачепив смугу і розвалився. Але ніхто не постраждав. Розряд блискавки, який потрапляє в лайнери, може бути еквівалентом вибуху чверті тонни тротилу. Але сучасні Боїнги і Ейрбаси захищені від таких ударів. Михайло Колесніков, «Факти тижня».